Пане Сергію, часте запитання, яке ми чуємо, коли приходить якась приїжджає зброя в Україну, натівська або якісь ракети. Ви мене чуєте, так? Бачу, що зі зв'язком. Так, так, чую, чую. Одразу питання від того ж суспільства. Трохи є, так. Коли Україна розіб'є Керченський міст? Це можливо? Знову згадаю, є така, ну давайте називаємо навіть не байка, є такий погляд на Кримський міст, як кажуть, 50 на 50, що хтось воліє, давайте зараз розіб'ємо, хтось каже, ні, потім трошечки пізніше. Всі кажуть, є у нас Хаймерс, ну Хаймерс тут не допоможе, як би ми не хотіли, це зрозуміло. Ну один точно, навіть з десяток. Що треба розуміти, коли проводяться такі операції, вони будуть проведені? Нам цей міст не потрібен точно. Треба величезна підготовка. Величезна підготовка. Тому що цей міст сьогодні охороняють, я не знаю, кого так охороняли на Росії. Ну, єдиного – це того, що ходить на валізку до туалету. Сьогодні треба мати відповідний ресурс. Відповідний ресурс для того, щоб нанести цей удар. Адже цей удар, якщо буде нанесений, він буде нанесений. Пробачте, я вас переб'ю. Ви сказали, що зараз, так як охороняється Кримський міст, такого не було ніколи. Що ви маєте на увазі? Чим саме? Чи щось змінилося в цій охоронній системі? Звичайно, підсилена морська складова. Сьогодні, раніше було там катери ФСБ знаходилися, так, з якої ФСБ ж таки ловили рибку там, в Чорному чи Азовському морі. Сьогодні туди підтягують флот. Саме для того, сьогодні там накидують відповідні загородження, щоб армія малюка, вірніше флот малюка, морських малюків, я перепрошую, це по Фрейду, щоб вони не проникли до цього морту. Тобто ми маємо дійсно підготуватися, щоб цей удар був нанесений один, але він був такої потужності, що дійсно зруйнує цей міст. Тому що досить часто переможні реляції, ці операції Служби безпеки є унікальними, як і нашого гуру. І тут, до речі, є здорова конкуренція. У мене є побратими і там, зараз як послухають, дадуть мені. То ця здорова конкуренція між нашими цими відомствами, вона йде на користь величезну. Це конкуренція не до того, що хтось когось пережене, а хто щось знайде краще. Це добре. Так от, ці операції були унікальні, але, на жаль, звичайно, ми це розуміємо, міст виконує свою функцію. Як кажуть росіяни, худо-бідно. Ну, це правда, так? Зменшено потенціал. Психологічно тут взагалі це травма нанесена така, що не лише росіянам, а їхньому очільнику режиму 100%, якщо він про це знає. Я думаю, що він от якраз про це знає. Тому підготуватися треба і зробити той єдиний укол, який принесе нам величезну користь. Звичайно, ми жартуємо, хай він буде, аби вони по ньому тікали. От я прихильник того, не треба, щоб він був, коли вони будуть тікати. Я став жорсткішим і навіть інколи, можливо, занадто. Нехай вони морем, у них є історичні приклади. Рекомендую радянський фільм «Біг», «Евакуація», армії Врангеля і вперед. Морем, якщо зможуть. Інакше не можемо ми їм давати так спокійно йти з нашої території. Вони дуже багато натворили біди для нас. Тому міст буде уражено. Оце, що можу зараз сказати. Точно. До речі, вчора Юрій Ігнаце, речник командування повітряних сил, він сказав про те, що є підтверджені розвідки, і, власне, росіяни цього не приховують, що навколо Кримського моста росіяни ставлять просто баржі торгові, аби виводять якісь великі фрегати, там кораблі, те, що в них є, для того, щоб просто не дати змогу комусь із наших партнерів або якимось чином нашим збройним силам приблизитися до цього об'єкта. Тому це до того, що дійсно охорона там надзвичайна, що сподіваємося, що ми її проб'ємо. Тобто питання і в техніці, так, пане Сергію, яка в нас буде в ракетах, в тих далекобійниках, якими ми можемо уразити цей об'єкт, так? Тобто чекаємо цього. Звичайно, це не буде вантажівка, як це було під час спецоперації СБУ. Ми ж розуміємо, що це скільки тих вантажівок треба, аби зруйнувати цей міст. Він, не дивлячись там на якісь можливі
невідповідності у будівництві, він все-таки стоїть, він витримує ті шторми, а там дуже важкий, так, важка така ділянка під час зимового періоду, але він стоїть, він у цьому плані працює. Працює гірше, ніж раніше. Я навіть скажу так, він зараз частіше не працює. Ми знаємо, що він періодично зупиняється кілька разів на добу. Я завжди з цього приводу кажу, що ті, хто є в цій команді, що обслуговує міст з радянських часів, до речі, дуже вони хочуть до Радянського Союзу, так я їм нагадаю, з радянських часів вони б не отримували зарплатню, тому що у них не було відповідної кількості трудоднів. Так що хай радіють тому, що сьогодні є. Що в Криму зараз? Криму оксамитово-бавовняний сезон. І хочу їм побажати, щоб він у них продовжувався щонайбільше. В Криму тривоги. В Криму з'явився відомий блогер, мій улюблений агент Колобок. Це губернатор розважає, який дійсно став найкрутішим блогером Криму. Знаєте, на чому він отримав це звання, цей титул? Не на роботі щодо комунального господарства. Він оголошує повітряну тривогу і відбіг повітряної тривоги. Це справа губернаторська, так. А про що це говорить? Про те, що тенденції ми ці бачимо, вони є. І подивіться, зараз нема спокою у ворогів. Можливо, стало менше на сьогодні саме цих хлопків, павовни. Я знаю, що суспільство хочеться кожного дня, але тим не менше. Іде робота відповідна. Не може там вибухати, на жаль, кожного дня. Йде відповідна робота, розвідувальна, партизанська робота. Вона аналізується і робиться все це, як з історії з мостом. Все, аби нанести максимальне ураження ворогу. Там є по чому носити ураження. Я не даремно сказав, що вони зараз підсилюють своє угруповання військ Крим. Тому що там в них є проблеми. І проблеми виникли доволі великі. Вони розуміють, що коли ми вийдемо, бачите, я не кажу, якщо, я сказав, коли ми вийдемо на адміністративні кордони Херсонщини і Автономної Республіки Крим, і сподіваюся, буде колись Кримська область все-таки, так от, Криму, то багато проблем у них буде. Я думаю, що проблеми ці виникнуть з подіями, які будуть відбуватися, я спробую дійсно спрогнозувати, відбуватися миттєво. Тобто ураження інфраструктури, це, можливо, ураження тих військових об'єктів, по яким будуть усі дані, і на це буде і ресурс у нас, і на це у нас будуть спроможності. Тобто, якщо не повна, то принаймні, як мінімум, часткова, ну, скажімо так, паралізація усіх логістичних, управлінських систем, які є на території Криму. І тоді ситуація буде розвиватися дуже цікаво. Цікаво як для них і для нас. Для нас, сподіваюся, зі знаком плюс.